прокуратура України порушила кримінальну справу проти службових осіб «Укрнафти». Посадовців звинувачують у зловживанні службовим становищем. В липні під час проведення аукціону з продажу сирої нафти та газового конденсату посадовці знизили ціну на цю продукцію, внаслідок чого державне підприємство втратило 640 мільйонів гривень. Службові особи приватного акціонерного товариства «Укрнафта» та приватного акціонерного товариства «Українська міжбанківська валютна біржа» всупереч законодавству організували та здійснили реалізацію майже 314 тисяч тонн сирої нафти та газового конденсату за стартовою ціною без урахування ПДВ, внаслідок чого «Укрнафта» недоотримала понад 640 мільйонів гривень. Триває досудове розслідування.